Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу та ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас. Добрий день. Доброго дня. Пане Анатолію, давайте, я підготував для вас такі теми, і ми вже з вами трошки обговорити встигли, так, з чого ви би хотіли почати, але загальну тему я назвав би так: Зеленський в Штатах та звільнення всіх замів Резнікова, колишнього міністра оборони, а також суд над Шуфричем. І чи ці події є пов'язані між собою? Таке питання до вас буде перше. Я все більше схиляюся до думки, що арешт обшуки і арешт Шуфрича – це для внутрішньої української аудиторії, і це ніяким чином не пов'язано з портфоліо, який намагався сформувати Володимир Зеленський перед візитом до Сполучених Штатів Америки. Така моя думка. Ну, можу, в принципі, почати з цього і пояснити свою позицію, чому я не вважаю, що події з Нестором Шуфричем, вони якимось чином, їх можна розглядати як підготовчі до візиту там в Сполучені Штати Америки. Справа в тому, що є люди, які зацікавлені в Україні для того, щоб Шуфрич, скажімо так, ну не те, щоб пішов в небуття, ну принаймні в політичне небуття, так це точно, але серйозно його ослабити, передусім це група Льовочкіна і Бойка. Не потрібно забувати, що між цими двома групами, групами Медведчука і групою Льовочкіна-Бойка, завжди були третя і конфлікт. І ми якось упускаємо з поля зору діяльність Сергія Льовочкіна. Насправді він нікуди не подівся. Кажуть, що він вже там повернувся до України, його бачили в парламенті. І його потихеньку там легітимізують, більше того, його розглядають як таку, не знаю, милицю, не милицю політичну, слуги народу, принаймні на цей період. Причому повинні розуміти, що Льовочкін ніколи нікуди не зникав, він як такий корабель, який неможливо потопити. Ось, і на Нестора Шуфрича замикається, окрім того, дуже багато нерухомості і плюс бізнесу. Це газовий бізнес там, по-моєму. Ну, те, що тут знаходиться в Україні. Полтава, Полтавська область, Бойко – це більше російський газ і російські якісь там енергоресурси. А Шуфричу дали тут, в Україні. І у нього є ресурси, у Шуфрича. Ну і він заважає групі Бойка-Льовочкіна. Я думаю, я не здивуюся, якщо взагалі все це ініціювала група Льовочкіна. Взагалі, а Зеленському це представили як щось дуже важливе, яке може бути зараховане як боротьба з кремлівською агентурою. Ну, в принципі, ми відповідь дуже швидко дізнаємося. Тому що якщо Бойко і Льовочкін залишиться за дужками цього процесу, ну тоді моя версія є абсолютно правомірна і справедлива. Ось. Зрозуміло, пане Анатолію. А скажіть, от наразі, що інкримінують Шуфричу в суді? Це так само... Ви знаєте, йому інкримінують державну зраду. Державна зрада дозволяє провести таку дію, як арешт, там, конфіскація майна. І слідчий може розпоряджатися цим майном. Ось йому інкримінують державну зраду. Там під час обшуку знайшли різного роду артефакти військові на зразок якихось посвідчень, медалів, орденів з георгіївськими стрічками, а також військові мундири там генералісімуса, маршала і так далі. Кажуть, що це все буде списано на колекціонування, це не те, не його реальні, там якісь військові звання і так далі. Є така думка експертна, що взагалі буде зроблено все за цей час для того, щоб наробити якомога більше помилок, аби ця справа розвалилася.
І ну, є думка, що 100% справа не буде доведена до суду. І взагалі надзвичайно важко звинуватити людину у державній зраді, у таких ну, політичних, скажімо, звинувачень. За артефакти Радянського Союзу, до прикладу. Так? Я, наприклад, можу сказати, що якщо в старших людей пошукати щось на горищах, в шафі десь там валяється. Ну, звичайно, не в коробиці підписано, так як у Шуфрича. А не знаю. Я думаю, що між старими інструментами якась там медалька могла використатися як шайбочка чи чогось прикрутити, знаєте. Ну, цього є багато. У нас така спадщина була, на жаль, багато. Власне такі кажучи, предмети. Оцей напрямок звинувачень, він дає підстави стверджувати, що справа не буде доведена до суду і ніхто не доведе винуватість Шуфрича. Звичайно, він вийде звідти суттєво поскубаним, полегшеним, його позбавлять активів, майна, можливо, нерухомості, участі в бізнесі. Цікаво, ну це треба проводити спеціальне дослідження, аби дізнатися, кому перейдуть його активи нафтогазові там, чи щось типу такого. Згодіться, що він не настільки є дурний, щоб якщо це був би важіль впливу на нього, то він би тримав це все вдома просто. Якщо б воно щось означало, він ж все-таки має розуміння, що це означає. Чи це як кримінал, не кримінал і за що можуть причепитися. А так, ще одна йому реклама за одне, про нього будуть говорити зараз. Ну і ми в тому числі і говоримо. Знаєте, ці люди, вони втрачають відчуття реальності і десь втрачають пильність. Угу. Якщо згадати Пшонку, там, ну всіх інших, у яких теж знаходили всі ці золоті батони, унітази, якісь картини в якихось російських мундирах і так далі, вони просто були впевнені і переконані у своїй непокарності і безвідповідальності, тому вони так себе поводили. Тому складно сказати, чи це він там був впевнений, що це ніякі не уліки. Не можу. Зрозуміло. Пане Анатолію, давайте, можливо, наші радіослухачі хочуть щось сказати, задати вам запитання, тож телефонуйте 773-800-2860, 773-800-2860, це телефон прямий до нас в студію. Зараз маєте можливість зателефонувати, а ми, напевно, будемо розглядати також інші новини, і анонсовано, що Володимир Зеленський виступить на Генеральній асамблеї ООН сьогодні. Поки інформації не було, я розумію так, що ще виступу не відбулося. Що ви думаєте, що він скаже на цій? Які основні тези прозвучать? Знаєте, ну, це важко передбачити для мене. Ясно, що Зеленський прочитає те, що йому написали спічрайтери. Зазвичай він говорить якісь такі промови, якими він намагається зачепити, заживе, він працює як актор і інколи дуже часто ну, переграє. І я більше би звернув увагу на його там щирість, а щирість вона не в артистизмі, не в передачі тексту, який написаний. Йому б не завадило виступити так без папірця. І тоді б ми могли знати, ну якби, верніше, про що він насправді сам думає. Так. Я взагалі не звертав увагу, розумієте, після його візитів, наприклад, в Конгрес Сполучених Штатів на Різдво, на його промови, тому що, незважаючи на те, що говориться публічно, це не має ніякого практичного значення. Я хочу просто нагадати оцю різдвяну промову у грудні минулого року, а потім промову Байдена в лютому цього року. І цим промовам надавалось такого дуже великого значення, їх розбирали там на цитати, сепарували, препарували, намагалися якісь таємні смисли там знайти між рядків, щось там прочитати. І ви всі сходились до висновку, що це переламні якісь моменти в російсько-українській війні після цих всіх візитів і промов на фронт піде
зброя, і ми нарешті досягнемо хоча б деокупації українських територій. Це ні до чого не призвело. Я ще тоді це підозрював. Це, в принципі, пустопорожні слова. Виступи на Генасамблеї ООН – це для годиці, щось буде сказано. Це щось як на зразок перед війною був в Глазго, в Шотландії, саміт кліматичний. І всі дуже смакували, як яскраво виступив Володимир Зеленський. А насправді суть цього саміту, його відвідування Зеленським, це були в коридорах десь там кулуарні розмови з Антоні Блінкеном, в яких він попереджав Зеленського про можливий військовий напад. І там була якась неприємна розмова. Ми тільки зможемо після уже всього поцікавитися якимось коридорними розмовами Володимира Зеленського. Це більшу цінність уявляє, ніж публічні виступи Зеленського на Генасамблеї. Ну, така моя точка зору. Та ви знаєте, пане Анатолію, я якраз хотів сказати, просто з мого язика зняли те, що головне, що він говорить в коридорі з кимось, і, а не те, що він красивенько виговорює. Але ну що ж, це йому плюс до наступних виборів, я так розумію. Бо тому що більшість тих 73% українського населення проголосували за нього через що? Через фільм «Голобородько». І, ну так. Ну, можна так сказати. І іменно за такі речі і промови, які там відбувалися. Маю ще до вас таке питання. А от звільнення всіх замів міністра Резнікова, колишнього міністра оборони, так це є що? Це є законна така процедура, чи, можливо, це початок боротьби з корупцією у Збройних силах? Ну, наскільки я читав і наскільки я орієнтуюсь законодавстві, це виконання формальних вимог. Так має бути. І цього чекали і вимагали абсолютно всі. Я так розумію, що найбільше чекав Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет». Він розрядився таким гнівним постом на адресу заступниці Ганни Маляр. Я читав його пост Бутусова. От, і вважається, що це так має бути відповідно до чинного законодавства. Більше того, всі якби сумнівалися, що Умєров звільнить всіх, і він, по-моєму, не поспішав цього робити, але змушений був зробити під тиском громадськості, яка вимагала абсолютно всіх звільнити, і він всіх звільнив. До боротьби з корупцією, я вважаю, що це не має ніякого відношення. Ну, з огляду взагалі на ситуацію в політикумі, у мене складається... Мені взагалі дивне призначення Умєрова міністром оборони. Людина з пулу Петра Олексійовича Порошенка. І коли Порошенко представляв Умєрова за трибуною Верховної Ради, то він сказав, що його команда ніколи не приймала участі в кадрових призначеннях, але для України це виняток. Я би продовжив слова десь Петра Олексійовича і сказав би, що в зв'язку з тим, що аферисти і паразити закінчилися в таборі «Слуг народу», то вони позичають свого афериста Умєрова. Ну, я так це все читаю, інакше я не можу. Там немає інших людей. Не треба ніяких ілюзій там якби створювати. Я, наскільки пам'ятаю, Умєров входив до складу переговорної групи, яка вела якісь там так незрозумілі перемовини в Стамбулі 30 березня 2022 року. І там взагалі мутна дуже справа, і окрім як якоїсь мутності, ніяких інших характеристик до Умєрова не застосовується. Він фахівець в кулуарних якихось там домовленостей. Більше ніяких чеснот в Умєрова немає. Тобто своя людина, таку і було потрібно знайти. Ну, я, ну, напевно, він може бути своїм для всіх, хто стоїть на оцій платформі юристів рішал. Ну, так.
Зрозуміло. Пане Анатолію, ми з вами домовлялися, що ми будемо аналізувати закордонну пресу, і я сьогодні передивився, що пише видання New York Times, і якось впала мені в око одна стаття під назвою, якщо я вірно переклав з англійської, то буде звучати так: «Путін одержимий історією, як і людина, що стоїть за його іменем». І що там йдеться в цій статті, що цьогоріч старшокласники на Московії отримали новий підручник з історії. Там, якщо так коротко задати питання вам, чи просто прокоментувати, що Сталін – це мудрий і дієвий керівник, СРСР розпалося, бо Америка натиснула на Горбачова, і 28 сторінок аж про війну в Україні, де немає історії, в принципі, а лише тотальна пропаганда, яка витягнута здебільшого із ефірів і тих тез, які говорять там на Московії в телевізорі. Ну, але один із авторів цього підручника є такий Володимир Мединський, колишній міністр культури, а нині він помічник Путіна. Ну, там довга, до речі, історія. Він по такий дивному збігу обставин був народжений в Україні, але це тільки формальність. Так відбулося, тому що його сім'я була військова, там заселена в 70-х чи 60-х роках. Після воєнних, ну, ми розуміємо, такі в нас, ми розуміємо, про яких людей йдеться, в принципі, так. І що ви про це думаєте? Ну, для мене передусім дуже дивно, що це опублікувало New York Times. Угу. Мене також здивувало. Тому що газета наближена до демократів, причому до крила Байдена, наскільки так нас інформують. І вони загострюють цю проблему і вважають це небезпекою, наскільки я розумію. Можливо, щось сталося таборі демократів, я б на це звернув увагу. Те, що ця дія, ну, прогнозована, ну, тут ми нічого не можемо зробити. І сказати, це логічне продовження трансформації Російської Федерації, яку, на жаль, всі пропустили, передусім західні еліти. І що з цим робити, тепер ніхто не знає. Росія ізолюється. Вона відходить від західного світу і буде змінюватися все там. І причому вплив на ці процеси є мінімальний тепер з боку західних еліт. Напевно, це якось вже перейшло всі межі, і тому навіть такі симпатики і союзники Кремля, колишні, до яких, в принципі, належать, ну, частина демократичної партії Сполучених Штатів. Не будемо звинувачувати всіх демократів, а значна частина демократичної партії, очевидно, вважають, колишні союзники Кремля, вважають це вже неприйнятним і небезпечним. Саме тому вони приділяють увагу цим процесам, і вже от ми бачимо такі публікації в New York Times. Так, я можу сказати. Зрозуміло. І ще такий можна зробити з цього висновок, що якщо така увага до війни в Україні, то, можливо, Путін готує Росію до навіть не довготривалої, а постійної, можна так сказати, війни. Тобто він дітей вже агітує на подальшу війну. Як ви думаєте? Так, тут це... нема що думати. Справа в тому, що війна – це природний стан російського суспільства. Взагалі, вони були створені на війні. Імперія, їх цивілізація локальна російська – вона була створена на війні, і Путін повертає їх всіх у природний стан. Це їх тонізує. Більше того, відсутність такого військового тонусу для російського суспільства є смертеподібним. Вони, ну, деградують, якщо просто будуть споживати і більше нічого не робити. І розраховувати на те, що якось російське суспільство буде чинити опір по цьому намаганню ввести їх в тонус, у військовий стан, ну, я би не став на це розраховувати. Угу. Ось. І це насправді процеси, на які можна вплинути виключно, ну, не дзеркально і не симетрично. Я би так сказав. Тобто це примушує нас, українців,
повністю переходити в інший стан. Ми не можемо більше вести споживацьке життя і розраховувати на те, що росіяни якось там зміняться, після смерті Путіна вони кудись там перейдуть в інший стан. Це реальність, нова реальність, яку нам потрібно приймати. І якомога швидше ми це зрозуміємо, зробимо, тим краще буде для нас. Більше того життя, в якому ми були тут в Україні, не буде. Ми не будемо більше будувати там двохметрові, чотирьохметрові паркани кам'яні, а будемо змушені витрачати гроші на військово-промисловий комплекс і там ППО, ракетні програми, оце фінансувати. І я нещодавно тут щось мені потрібно було, згадав Шимона Переса, який на запрошення Пінчука приїжджав в Україну і виступав на Ялтинському форумі цьому ЄС. І він сказав, що держава Ізраїль постійно перебувала в тонусі, а він, Шимон Перес, жодного разу не був у відпустці і не мав вихідних днів, тому що Україна оточена ворогами. І вони змушені постійно бути в тонусі і вести такий образ життя. Я не закликаю, я там ніколи не казав, що потрібно нам з когось брати приклад, тим більше з Ізраїля. От, але це дуже, ну, той випадок такий, коли доречно звернути увагу на такі промови мотивуючі. Вони для нас корисні. Пане Анатолію, будемо завершувати. Дуже вам дякую. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу та ютуб-каналу Trigger. Будь ласка, загуглюйте, заходьте на ютуб-канал. Дуже багато корисної та цікавої інформації. Вам бажаємо гарного дня. Ми йдемо далі за програмою. До побачення.